Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Сьогодні Тернопільщина відзначає 94-ту річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди Дня працівника соціальної сфери в обласній філармонії відбулися урочистості. З професійним святом працівників установ праці та соціального захисту населення привітали представники влади. Відсьогодні, згідно з наказом Держрибоохорони, на Тернопільщині заборонено виловлювати рибу на окремих ділянках водойм. Листопад буде відносно теплим і вологим. Вже завтра потеплішає, а 7 листопада знову настануть холоди, прогнозують синоптики. Вибори до парламенту пройшли прозоро та відкрито. Прем'єр-міністр Микола Азаров переконує, порушення під час виборчих перегонів були незначними і не вплинули на легітимність волевиявлення. За його словами, такої думки і міжнародні спостерігачі, які працювали в Україні. Однак, запевнив прем'єр, уряд врахує недоліки та виправить їх. А те, що 4 опозиційних політичних сили прийшли до парламенту, називає ознакою справжньої демократії. Подробиці урядового засідання у сюжеті Анастасії Точилової. Кабміні проаналізували якість виборів до Верховної Ради. Переконують, волевиявлення за всіма ознаками відбулося чесно. Прем'єр не сумнівається у перемозі партії регіонів і наголошує, робота у виборчих округах відкрила уряду чимало місцевих проблем. Вирішити їх партія влади в змозі самотужки, але там готові і до діалогу з опозицією. Для нас не існує особистих і партійних амбіцій. Існують інтереси країни. Тому я вже заявляв, що партія регіонів готова до співпраці з усіма конструктивними силами, для яких понад усе інтереси народу України. Таким чином ми простягаємо руку вчорашнім опонентам. Але якщо у відповідь зустрінемо деструктивний популізм та демагогію, ми готові самостійно вирішувати проблеми розвитку нашої держави. Водночас Азаров зазначив, кількість зафіксованих порушень на легітимність волевиявлення не вплинула. Про це, за словами прем'єра, свідчать і міжнародні спостерігачі. Останнім голова уряду разом із вітчизняним МЗС обіцяє працювати над помилками і врахувати їх під час наступних виборів в Україні. Так, водночас спостерігачі вказують на певні недоліки чи окремі порушення. На жаль, вони завжди бувають на виборах. Особливо у такій великій державі, як Україна. Але тут важлива саме неупередженість оцінок та об'єктивність висновків. Ми, українська сторона, взяли до уваги зауваження і рекомендації, висловлені міжнародними спостерігачами, і будемо тісно взаємодіяти з відповідними інституціями для виправлення виявлених недоліків та забезпечення демократичності майбутніх виборів. Йдеться як про необхідності внесення змін до законодавства, так і покращення певних аспектів діяльності всього виборчого процесу. Тим часом, як тільки ЦВК порахує голоси, експерти прогнозують, в уряді можуть розпочатися кадрові перестановки. Міністри, як один, кажуть, готові як у міністерському кріслі лишитись, так і змінити його на крісло парламентське. Однак остаточне рішення за партією. Думаю, що спішити з переформатуванням Кабінету міністрів ніхто зараз не буде. Зараз потрібно в першу чергу створити ефективну більшість в парламенті. Безумовно, при формуванні більшості в парламенті можуть ставитись якісь кадрові питання, в тому числі і по членам Кабінету міністрів. Буду частково вирішувати я, але в більшій мірі це буде вирішувати партія. А поки про зміни посад говорити зарано, в уряді переймаються бюджетом на 2013 рік. За словами Цігіпка, правки до нього ще не вносили, але Міністерство соцполітики буде ініціювати якнайшвидше виправлення державного кошторису. Він має бути готовий у грудні. Краще, на мій погляд, було би, щоб та рада, яка прийде, вона затвердила бюджет. Це, безумовно, додавало б відповідальності владі в цілому. Але якщо з якихось причин невідомих процес формування наступної Верховної Ради буде затягуватись, то це повинна зробити Верховна Рада, яка сьогодні діє. Тому що бюджет повинен в грудні бути затверджений своєчасно.
Кошторис державі потрібен ще й тому, що уряд розробляє план дій на 2013 рік. Він, за словами прем'єра, має бути конкретним, відпрацьованим за етапами, механізмами та виконавцями. Часу, каже Азаров, обмаль, а тому просить міністерства та відомства сконцентруватися на роботі, бо люди чекають на обіцяне покращення життя. Сьогодні станом на 17 годину у ЦВК уже опрацьовано майже 100% протоколів. По загальнодержавному багатомандатному виборчому округу лідирує партія регіонів, яка поки що набрала 30,4%. Другою стала політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 25,5%. Третя у списку політична партія «Удар» набрала 13,94% голосів. Комуністична партія України на четвертому місці. За неї проголосували 13,19% виборців. П'яте місце посіла політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за яку проголосували 10,43% виборців. По багатомандатному виборчому округу на Тернопільщині найбільше голосів набрали Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 39,2%. Партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 31,22%. Партія «Удар» – 14,67%. Та партія регіонів – 6,40%. В межах одномандатних виборчих округів з Тернопільщини до Верховної Ради України проходять Олексій Кайда, представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представник цієї ж партії Михайло Головко, а від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Володимир Бойко, Михайло Апостол та Іван Стойко. Тернопільщина відзначає 94-ту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Протягом двох днів відбудеться чимало заходів. Урочистою ходою від Майдану Волі тернополяни вирушили до Миколинецького кладовища, де біля меморіалу українським січовим стрільцям відбулася панахида. Бачите, сьогодні, навіть незважаючи на недостатньо добру погоду, достатньо багато людей зібралося, тому що люди вже звикли, що такий захід має бути, і люди вважають за свій моральний обов'язок. Ми, сучасники, віддати шану пам'яті тим людям, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я для того, щоб ми в 91-му році змогли отримати незалежну українську державу. Для мене особисто це важливий день в історії, це день, коли ми згадуємо про наших предків, і це день, про який ми повинні розписати наші нащадки, для того, щоб вони завжди пам'ятали те, що в історії відбувалося. Захід організовано обласним товариством «Меморіал» імені Василя Стуса та обласною спілкою політв'язнів та репресованих спільно із міською радою. Це наша історія 1 листопада. Це листопадовий зрив. І тому те, що січові стрільці боролися за вільність і України, знаєте, це є данина їм, бо золота нитка пам'яті не повинна перериватися, тому що стрілецтво – це є геральдична така сторінка нашої історії. І тому нинішній день, як для голови меморіалу, ми традиційно спільно з міською радою, спільно з обласною радою проводимо ходу урочисту. Це для того, щоб люди задумалися, що 1 листопада – це є наша історія, історія золота. 2 листопада о 16-й годині в обласному академічному драматичному театрі відбудеться урочисте зібрання громадськості, присвячене річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Концертну програму присутнім подарують майстри мистецтв та творчості колективи Зборівського району. У Борні за українську державу під такою назвою в обласному архіві відкрили виставку, присвячену 94-тій річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. В експозиції біографічні дані, книги та статті, а також списки комісарів, які були родом із Тернопільщини. Бачили виставку наші кореспонденти. На виставці представлені матеріали, що відображають історію утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Зокрема, звернення Українського державного секретаріату до всіх громадян, яке надруковане у газеті «Український голос» від 3 грудня 1918 року. Земельний закон, надрукований в українських вістях від 14 травня 1919 року. Проект Конституції 1920 року, який розробив Станіслав Дністрянський. З 1 листопада це є урок для українських політиків, урок для українських громадян,
це свого роду меседж, як зараз модно говорити, яким наші пращури показали нам, як потрібно себе відстоювати, як потрібно за себе воювати і як потрібно жити на своїй землі, в своїй державі. На стендах виставлені документи, які відображають діяльність діячів Західної Української Народної Республіки. Зокрема, є повідомлення про повернення з Австрії колишнього прокурора Бережан Леона Петрушевича, який керував канцелярією уряду Західноукраїнської Народної Республіки у Відні. Інформація про діяльність учасників листопадового зриву у Франції і Чехословаччині. Представлено і документи Тернопільського воєводського уряду про діяльність Никифора Гірняка, листування з головним управлінням поліції про діяльність офіцера української армії Івана Левицького. Про представників уряду ЗУНРу і також відомих діячів ЗУНРу, які саме походять з Тернопільщини. Зокрема, є свідоцтво про освіту Юрчинського Євстахія, який навчався у Тернопільській гімназії імені Поля. Також є повідомлення польських властей, польської поліції про діяльність Никифора Гірняка. Ось. І багато інших також документів, які дають змогу ознайомитися з тими людьми, які відіграли свою значну роль у встановленні Західноукраїнської Народної Республіки. Наступний розділ виставки відображає святкування листопадового зриву на Тернопільщині. Серед представлених документів варті уваги листівки ООН у Великий день 1 листопада. 1 листопада минає рівно 94 дні, як наш край, весь Галицький край, розпочав нову історію, бо несподівано для багатьох, і в тому числі українців нашого краю, постала держава, і про це ніхто не міг і помислити, а тим більше це освічена в той час, як і сьогодні, Європа. Постала держава через кілька днів, яку називали Західноукраїнською Народною Республікою. Це була парламентська республіка, яка будувалася за європейськими стандартами. Основою її була демократія. Ця держава проіснувала зовсім мало, 8,5 місяців, і то не на всій території, на якій вона постала з першого дня. Вагомим доповненням виставки стали книги, статті та брошури з фондів науково-довідкової бібліотеки про історію та видатних постатей. Від сьогодні розмови по домашньому телефону обійдуться українцям ще на 10% дорожче. З 1 листопада набуває чинності другий етап підвищення плати за користування стаціонарним телефоном, що було затверджено рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації ще у червні. Згідно з документом, у сільській місцевості тарифи для населення за користування основним телефонним апаратом підвищуються ще на 10%. З 14 гривень 88 копійок до 16 гривень 38 копійок без погодинної плати, а також з 13 гривень 2 копійок до 14 гривень 32 копійок за погодинною оплатою. Попереднє підвищення на 10% відбулося 1 липня. Як повідомлялося, з ініціативою підняти тарифи на 10% виступив найбільший оператор фіксованого зв'язку «Укртелеком», який був приватизований в 2011 році і тоді ж домігся першого збільшення тарифів. З нагоди Дня працівника соціальної сфери в обласній філармонії відбулися урочистості. З професійним святом працівників установ праці та соціального захисту населення привітав заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський. День працівника соціальної сфери відзначається щорічно у першу неділю листопада. Юрій Желіховський наголосив на важливому значенні цієї професії, в основі якої закладене прагнення допомагати ближньому, турбуватися про тих людей, яким потрібна опіка. Цей рік взагалі був позначений не тільки політичними пристрастями, виборами, але в першу чергу ініціативами президента України, який, ви знаєте, що оголосив, що соціальна сфера зараз є пріоритетом взагалі-то для держави і виконавчих органів, законодавчої влади, соціальні ініціативи президента. Це була основа для роботи обласної державної адміністрації в цьому році. Робота надзвичайно важка, непроста, тому що вона найбільш наближена до людей. Тобто за роботу соціальних працівників оцінюють в цілому стан держави, роботу органів виконавчої влади. Ну, це ті люди, які безпосередньо спілкуються.
Керівник апарату розповів про роботу соціальних працівників. Найкращим вручив почесні грамоти, подяки, а також нагрудні знаки. Роль працівника соціальної сфери у тому, щоб донести своє серце, душу і милосердя для того, і допомогти людям. А якщо не допомогти, то наказати їм ту стезю, ту ниточку, куди вони мають звернутися для того, щоб їм могли допомогти так конкретно, щоб вони могли справитися своєю проблемою, своєю бідою. На Тернопільщині близько 5 тисяч працівників установ праці та соціального захисту населення. Професія соціальний працівник вимагає від людини самовідданого служіння обраній справі, високих моральних та професійних якостей. Адже саме по тому, як спілкуються вони з людьми, як опікуються ними, як допомагають і як виконують свої обов'язки, жителі краю сприймають владу. Сьогодні в цій залі зібралися люди, які є нервом нашої Тернопільської області. Це ті люди, які працюють з людьми, психологами, доброї душі, декуди священниками, деколи добрим словом, а часом і матеріально допомагають. Це ті люди, які не байдужі. Це виняткові люди, люди соціальної сфери. В області соціальна сфера охоплює понад 600 чоловік, жителів нашої області, від народження до смерті. Тому хочеться сьогодні і привітати, і побажати в першу чергу тих потребуючих людях, які очікують від нас допомоги. Ми просимо Бога вас, здоров'я для вас, щоб ви були здорові, щоб ви розуміли, що наші люди завжди готові до вас підійти з порадою, з допомогою, що держава вами піклується. Можливо, не настільки, як нам сьогодні, сьогодення потребує, але мушу сказати, що ми в деякій мірі маємо хоч надію захищеності від людей, на яких покладені посадові обов'язки. 1 листопада минає 68-ма річниця від дня смерті митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Андрей Шептицький все своє життя приніс на алтар служіння Богові, просвітництву українців та їхньому добробуту. Більш ніж 50 років був головою митрополитом Української греко-католицької церкви на Україні. Його резиденція знаходилася у Львові. Нащадок вельможного українського роду, що бере свій початок у 13 столітті, митрополит Андрей присвятив життя служіння українським церкві та українському народу. Він реорганізував церкву в парафіях своєї єпархії і багато зробив для відновлення візантійських традицій, що є основою греко-католицької церкви. Під його егідою в українські села прийшла освіта. Для народу були побудовані школи, лікарні на кошти з прибуткових статей володінь родини Шептицьких у Галичині. Він був зірцем толерантного ставлення до інших конфесій, знання мов, звичаїв, історії народів Галичини. Допоможемо рибі перезимувати. Усі рибалки знають, що з настанням холодів риба збирається на зимувальних ямах. Це місця з найбільшою глибиною дає сприятливі умови для зимівлі. Згідно з наказом Держрибоохорони на Тернопільщині, заборонено здійснювати вилов на таких ділянках будь-яким знаряддям. Заборона діє вже від сьогодні. Зимова риболовля – один із найбільш улюблених видів відпочинку для справжніх рибалок, яких навіть лютий мороз не лякає. Для таких відданих цьому захопленню мить рибальського щастя понад усе. Риба, який належить гідному супернику майбутніх двобоїв, готується до холодів завчасно. Отож, із настанням сильних морозів, коли температура води знижується, вона припиняє живитися і відшукує місця, так звані зимувальні ями. Зі зниженням температури води до 8-9 градусів риби починають мало рухати у воді і знижується їх обмін речовин, також в зв'язку з тим, що температура води становиться холоднішою. Риби починають в цей час іти на зимівлю у зимувальні ями. Згідно із наказом Тернопільської рибохорони, з 1 листопада до закінчення зимового періоду 2013 року заборонено вилови риби, інших водних живих ресурсів будь-якими знаряддями лову у зимувальних ямах. Протягом зазначеного часу не варто турбувати рибу, яка скупчилася на місці зимівлі. Вона у цей час впадає у сплячку. Інспектор рибохорони Андрій Об'єщик закликав усіх рибалок-любителів дотримуватися правил рибальства і нагадав, що на порушників чекає адміністративна відповідальність і кругленькі штрафи. У штрафи зараз в даний час, так як вступає в дію, заборона на зимувальні ями, це грубе порушення.
і буде тягнути за собою від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Грубі порушення – це і сітка. Звичайна сітка, чи це жилка, чи це капронова нитка, розміром більше метра квадратного і вічко більше сантиметра. Рахується вже як… Тобто є мальошниця в рибаків, вона має метр квадратний, метр на метр розміром, тільки розмір вічка до сантиметра. Не більше 1 квадратного сантиметра. Це і мальошниця. Все, що більше, рахується сіткою. За 10 місяців цього року викрито 685 порушень правил любительського і спортивного рибальства. З них 306 – грубі порушення, 9 – порушення, вчинені електровудками. Рибалки не зможуть ловити рибу на певних ділянках річок Серед, Дністер, Золота Липа, Стрипа, Коробець, Збруч та Горень. Найближче тут в Тернополі в нас заборонено від мосту до грибного каналу поблизу Білої. А загальний перелік зимувальних ям, де заборонено ловити рибу в Тернопільській області, можна з ним ознайомитись на сайті, на офіційному нашому сайті «Тернопіль рибоохорони». Ловити рибу в інших місцях ставу можна, однак використовувати для цього тільки дозволені любительське та спортивне спорядження, а не сітки. За тим, щоб не було масового вилову риби, стежать інспектори рибохорони та управління екології. Рибалок-браконьєрів штрафуватимуть. Листопад буде відносно теплим і вологим. Такі прогнози синоптиків. Вже завтра потеплішає, а з 7 листопада знову настануть холоди. Зміни погоди впливають на наш стан здоров'я і настрій. Як цьому запобігти – далі у сюжеті. Туман вранці та ввечері, дощ і хмарна погода з проясненнями. Такою обіцяє бути погода з 3 по 7 листопада. Середні температурні показники становитимуть від 9 до 15 градусів тепла. На завтра, 2 листопада, метеорологи дають штормове попередження. Привід південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Вже із середини наступного тижня обіцяють похолодання, можливий мокрий сніг. Найближчі декілька днів погода на Тернопільщині буде обумовлювати впливом циклону, центр якого знаходиться над Північним морем, також будуть проходити атмосферні фронти. Тому при проходженні фронтів очікуються короткочасні дощі. Це найбільш стосується 2 та 3 листопада. Поривчастий південно-західний вітер і температури повітря вночі будуть в межах від 3 до 8 градусів тепла, а день підніматиметься до 9-14 градусів тепла. Загалом така погода характерна для останнього місяця осені, кажуть синоптики. Однак навіть такі незначні погодні зміни, не кажучи вже про різкі перепади температур, а також відсутність сонячного світла, впливають на наше здоров'я і настрій. До найбільш метеочутливих лікарі відносять людей старшого віку, дітей, жінок та хронічно хворих. Симптоми неоднакові – від перепадів настрою до стрибків артеріального тиску і навіть задишки та болів у серці. Коли, наприклад, йде антициклон, то підвищується тиск, повітря стає сухим і холодним, і результатом цього є підвищення артеріального тиску в людини, головний біль, роздратованість і стресова напруженість. Коли навпаки йде циклон, небо затягується хмарами, підвищується вологість, то падає артеріальний тиск, і результатом так само стає вже сонливість, так само дратівливість. Коли йде холодний фронт, який приносить дощ, грози і вітер, ми відчуваємо головний біль і зміни настрою. Як впливає зміна погоди на ваше здоров'я? Таке запитання ми ставили тернополянам. Млиння я відчуваю. А як саме? Та я не знаю, чи трошки сустави, коротше, болять. Погіршується здоров'я? Звичайно. Відчуваю. А як саме? Якось, можливо, погіршується самопочуття? Так, погіршується. Прекрасно. Мене нічого не турбує, я здоровий. Тобто ніяк не впливає? Ніяк не впливає, абсолютно. Тепло вдіватись потрібно і все буде добре. А от, наприклад, похмурі дні не впливають на те, що нема сонечка, на настрій? Ну, на настрій, звичайно, впливають. Хотілося б, щоб погода була хороша. Тепер існують ліки, які допомагають не реагувати на метеовпливи. Та є простіші способи їх зменшити. Більше рухатися, дотримуватися режиму праці і відпочинку, також правильно харчуватися, вживаючи більше свіжих овочів і фруктів. Жахливе вбивство сталося в Теребовлі. Міліціонери, котрі прибули на виклик свідка в хліві одного з господарств, знайшли тіло 44-річного місцевого жителя з майже відрізаною головою. Підозрюваною у кривавому злочині виявилася 20-річна жінка.
Горілка гірше чуми косить та калічить чужі життя. Хтось, як виправдання, що зловживає спиртним, називає скрутні життєві обставини. Але чи варте таке забуття дурманом жахливих вбивств, каліц, зґвалтувань, розбоїв, грабежів та інших проявів жорстокості та звірства? Бо, як свідчить міліцейська статистика, однією з обтяжуючих обставин чи не усіх злочинів, вчинених проти життя та здоров'я людини, є алкогольне сп'яніння. А щоковита зло засвідчила і кривава подія у Теребовлі. На протязі дня компанія із двох чоловіків та жінки зібрались в неї за місцем її проживання. На протязі дня вони розпивали алкогольні напої. І коли наша підозрювана уже схміліла, вона вихопила ножа та нанесла декілька ударів в шию потерпілому. Того дня усе було як завжди. 44-річний сусід прийшов у гості до 20-річної молодиці з двома пляшками оковитою та товаришем. Втрьох спорожнили тару. Жінка стверджує, що сусід домагався її. До того, як ми розпивали спиртні напої, вже перший раз, коли вже другий раз, дубля до мене зачіпався спочатку. Чоку на м'які йшли, а потім вже почав руки попхати, де не потрібно. Тут я не знаю, що перше попало під руки, це одніж був. Я його взяла в руки, раз йому чоку по шиї провела. Я сіла зверху, я не знаю, 8 чи 9 його поранень по шиї нанесла. Після цього, намагаючись скрити сліди злочину, підозрювана взяла тіло потерпілого та перемістила його з свого будинку в хлів. Під час затримання підозрювана не розкаялася у вчиненому. Стверджувала, що таким чином захищала себе. Та чи задумалася над наслідками такого самосуду? Адже у жінки на виховання є 1,5-річна дитина. На даний час підозрювана у вчиненому злочині затримана та вирішується питання щодо її арешту. Проти підозрюваної слідчі порушили кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного вечора і залишайтеся разом з каналом ТТБ.